Без впізнаваного даху залишилася вежа Новицького замку, що на Ужгородщині. Покрівлю, що понад 10 років була аварійною, повалив сильний вітер у ніч з неділі на понеділок. На щастя, ніхто не постраждав, адже об'єкт закрили для відвідувачів. Звичайно, небезпечно. Справа в тому, що ми регулярно здійснюємо екскурсії і походи по історичних місцях нашого краю, і Новицький замок – одна з перлин нашого краю, тому ми регулярно туди водимо діточок. І, звичайно, я сам спостерігав, що там дуже є небезпечні ділянки, які можуть загрожувати життю і безпеці дітей. Я б не назвав це катастрофою, це знакова подія. Якщо ми не змінимо ставлення до збереження історико-культурної спадщини, подібне можна очікувати і в інших містах, і на інших пам'ятках. Слава Богу, що тут так вчасно було перекрито і доступ туристів туди, і слава Богу, що дах не зруйнував замкові стіни, його і так чи інакше треба було демонтувати. Дах цієї вежі справді мали демонтувати цього тижня в рамках реставраційних робіт, повідомили в Закарпатській ОДА. Нагадаємо, що в 2019-му році за рахунок державних коштів, отриманих від Європейського Союзу, обласна державна адміністрація запланувала реалізувати проект «Розвиток інфраструктури у сфері туризму і рекреації Закарпаття» шляхом реставрації пам'ятки архітектури національного значення Новицького замку. Перша черга невідкладних робіт. Йдеться про 11 мільйонів гривень, 10,5 мільйонів за рахунок державного бюджету та понад півмільйона за рахунок місцевого бюджету. Замок дуже популярний не тільки в нашому краї, тому необхідність його збереження дуже велика, тому що це збереження автентичності цієї споруди. Вона велике значення має не тільки для нашого краю, але й для всієї України, для всієї Європи. Стан аварійний, але він є, комплекс є автентичним. Саме тому до нього привернута увага. Таких пам'яток дуже мало в території Центральної Європи. У нас в області є величезна проблема. Це відсутність конкретного, підкреслюю, конкретного, а не аморфного господаря над об'єктами замкової архітектури. Ми єдина область на всій Україні, яка не має жодного історико-культурного чи історико-архітектурного заповідника. Замками займаються всі. Місцеві органи самоврядування, агенції, транскордонне співробітництво, фахівцям ніде працювати, історикам, архітекторам, археологам, які би комплексно досліджували ці об'єкти, надавали їм оптимальне майбутнє. Олександр Дзамба скаже, на цю проблему вже звернули увагу. Наразі обговорюється питання створення заповідника, який об'єднав би кілька найбільш проблемних пам'яток архітектури Закарпаття. Сподівається, що у 2019 році вдасться спільними зусиллями фахівців, науковців, владних структур та громадськості в першу чергу відреставрувати башти, а у перспективі шукати інвесторів, брати участь у грантових проєктах, аби зберегти автентичність Новицького замку для прийдешніх поколінь.